Сьогодні 2 березня. В нас вже був обліт бджіл. Я не знімав, в цьому не було потреби. Я думаю, що всі бачили, як пасічники знімають обльот бджіл. Зараз покажу, в якому стані сім'ї після обльоту. Так, тут, наприклад, покажемо. Так, от такі сім'ї. Матки розпочали сіяти. Ми поставили утеплення. Ось одна мішковина. Другий мішочок. Так, холстик. Так. І матрасик такий. В нас було 3 дні гарного тепла. Практично вся бджілка обліталася. Тепер я буду роздавати медово-пирогові рамочки. Я їх заніс в тепле місце. Якщо буде завтра гарна погода, буду роздавати медово-пирогові рамочки, чистити вулики. Також заказав полоски від кліща. Бачив в інтернеті гарні отзиви від пасічників про ці полоски. Також рішив попробувати. Побачимо, як буде кліщ сипатися.